підготуватися до свята в Івано-Франківську стартував традиційний великодній ярмарок. На площі Ринок місцеві виробники представили для покупців різноманітну продукцію. Тут вони зможуть придбати все необхідне до святкового столу – сир, копчення та домашні солодощі. І чи не найбільше на ярмарку – вибір пасок – найголовнішого атрибуту великоднього кошика. В асортименті – класичні з мінімалістичним оформленням чи оригінальні з яскравим декором. У нас є дуже смачна пасочка шоколадна. Вона всередині з шоколадними кульками. Такий справжній шоколадний смак до кави просто супер. У нас є традиційна наша класична пасочка з родзинками. Солодка пасочка з родзинками, так як спечена вдома. І є в нас панатоне. Він всередині має кокосову стружку, журавлину, ізюм, цукати. Неперевершений смак цієї пасочки. І ще в нас є дитяча пасочка для наших найменших діточок. Отака. Діткам у кошик просто смачно. З самого ранку на ярмарку чимало людей. Охочі розглядають і купують святкову продукцію. Щороку на нього приходить франківка Світлана. Каже, це чудова нагода підтримати місцевих виробників і придбати по-домашньому смачні вироби. Так, щоб було і красиво, і щоб трішки більшенько, щоб для всієї родини вистачило. Ну і солодка з родзинками, щоб було. Це дуже добре, що є такий великий вибір, і ми можемо підтримати своїх виробників. І таким чином розвиваємо нашу економіку, нашого міста. Свою продукцію на ярмарку представили понад 20 крафтових виробників. Чималий вибір сирів з Косівщини до Івано-Франківська привезла прикарпатка Марія. Цією справою, каже, займається вже 10 років. Тож кожен, переконана, зможе знайти собі виріб до смаку. Адже на прилавку у неї 15 видів натуральних сирів. Є сир сулугуні, є моцарелка, є качкавало, є буц, є бринза, різні спеціями, є коніки, косички. Сир-гриль є такий на дровах, кульки бел прикнули, різні види. Такий печений на дровах, дуже смачний. Є з маком, з смаками, є прованські трави, італійські спеції, класичні. Він робиться натуральна закваска, лимонна кислота, вариться годину і потім вибирається у друшлях спеціальна форма і пакується герметично. Під час ярмарку покупці також можуть долучитися до збору коштів на потреби українських захисників. Проводять його у громаді щорічно. Загалом свою продукцію на ньому представили понад 70 підприємців. Дуже важливо підтримати власне місцевий бізнес, місцеве виробництво, тому що цим самим ми даємо можливість їм розвиватися, заробляти кошти, вкладати кошти в нове обладнання, нові технології. Триватиме святковий ярмарок до 3 травня. Крім великодніх продуктів, на ньому можна придбати кошики, прикраси, сувеніри та етнічний одяг. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.